На Тячівщині, за даними офіційної статистики, кожен третій хворий на коронавірус подолав недугу у стаціонарі Тячівської районної лікарні. Це майже 700 людей з початку пандемії. На жаль, 40 пацієнтів з супутніми патологіями врятувати не вдалося. Загалом тут готові прийняти 220 пацієнтів з коронавірусною інфекцією. Медики кажуть, наразі динаміка госпіталізації оптимізму не додає, навпаки, насторожує. Адже кількість пацієнтів з середнім та важким перебігом ковіду поступово наближається до сотні. Ну, на сьогоднішній день у нас було на ранок госпіталізовано 92 чоловіки, поступило 7 чоловік. Планується на виписку, там 5 чоловік. І в загальному залишається, ну, до вечора ще не знаємо, до ранку ще буде, 94 чоловіки. При розгорнутих 220 ліжок. З 400 лікарняних ліжок більше половини виділили для ковідних хворих, перепрофілювали весь терапевтичний корпус, неврологічне, кардіологічне, терапевтичне відділення. 180 місць залишили для ургентних, допомоги породіллям, надання травматологічної, хірургічної, терапевтичної, неврологічної допомоги, а також для лікування дітей. Старе інфекційне відділення, де наразі немає належних умов, використовують для персоналу, а в подальшому тут за потреби будуть госпіталізувати хворих на грип та ГРВІ. На черзі переведення дитячого відділення, де будемо розгортати додаткові оці ліжка для забезпечення надання допомоги хворим на ковід. Дитяче відділення переведуть на третій поверх акушерсько-гінекологічного корпусу. Серед хворих на коронавірус є як 35, так і 80-річні пацієнти. Всі мають середню та важку форму захворювання, більшість кисневозалежні. Тому потреба в кисневі у лікарні виросла в понад 10 разів. З важких хворих зараз знаходиться у відділенні реанімації, де розгорнуто у нас є 8 ліжок, де є забезпечення апаратами ШВЛ. Цілодобово несе чергування лікар-реаніматолог, медичні сестри реаніматологічні. Зараз є 6 чоловік. Реанімація забезпечена балонними киснями. І що порівняти період минулого року і цього року, то ми використовуємо зараз кисню за добу приблизно, а може й більше, як ми використовували аналогічний період минулого року. Це у нас йде порядка 25-35 балонів від важкості хворих, від кількості на добу. Але що зараз можемо відмітити, що наші всі хворі, які потребують кисню, вони не обмежені. У кількості, яка потрібна там, вони їх отримують. Кисень до лікарні привозять зі Львова, перебоїв у його постачанні нема. На озброєнні медичного закладу 32 концентратори, які закупили за власні та спонсорські кошти, також отримали централізовано. Планують придбати і кисневу станцію потужністю 150 літрів кисню на хвилину та вартістю понад 4 мільйони гривень. Вона генеруватиме оксиген з повітря і накопичуватиме у спеціальному резервуарі, звідки його подаватимуть по відділеннях. Директор лікарні Федір Яринич запевняє, аналогів цьому обладнанню немає в Україні. Вже невдовзі станцію почнуть монтувати. Сьогодні отримали договір, який будемо заключати, про плату, і починаємо монтувати виконання тих робіт. Сплануємо по відділеннях, що нам дозволить забезпечити додатково 64 ліжка киснем. Загалом з початку пандемії в лікарні зроблено понад 5300 ПЛР-тестів на забір аналізів. За заявками сімейних лікарів виїжджають дві мобільні бригади. За період пандемії до лікарні було окремо госпіталізовано 4 дітей, яких після встановлення діагнозу перевели до обласної дитячої лікарні. Також 6 вагітних, хворих стає більше, тож і навантаження зростає. Однак поки справляються власними силами, не залучаючи персонал з інших закладів. Так, ми кількість зараз бригад розширили. На початку у нас було 5 бригад, які обслуговували. Зараз ми їх збільшили до 8 бригад. Я хочу так щиро від душі подякувати колективу, тим медичним працівникам, які зараз ведуть, да, дійсно, вони на передовій, як на війні, борються з тим коронавірусом. Ну, наскільки надіюся, що ми витримаємо, поки буде вакцина. Поки медики працюють, не покладаючи руку, лікарні просять мешканців з усією відповідальністю дотримуватись карантинних обмежень, адже ситуація не тішить. За прогнозами фахівців, найгірше ще попереду, оскільки статистику ковіду доповнять ще й традиційні для цієї пори ГРВІ, грип та інші сезонні інфекції.